Все равно трохи воняється їм. Щось тут є, да? Чуєш? Що воня? Грибами. Зараз я отручу повністю. Да, що зацвів? Та я тобі кажу. Ти у зиму, блядь. Він це нальє кухе, там трохи останеться, поняв? Зливай нахуй назад. Три штуки. А Лося як ловив, ти помниш як ну? Я за нього так злякався. Я думав, він втоне. Ти бачив, як його по теченні потягло? А, думав, він поплив? Він назад... А він пішло лучком. Да. Я думав, він назад не вернеться. Він взяв з собою п'ятерку на балсанку, поняв? Так. Розтикнув. З покльовкою? Да. Та ну. А чого такий малий? Що малий? Судок, чого такий малий? Зараз подивимось. Це бичок, мабуть. Пів кіло. Так, починає трохи пробирати. Такий кіло. Ну, Вітаха, тікай. Подірвись. Так ударить по лузі, так як нормально. Кукон? Да. Давай. Серьезно. І ти бачиш, сидів, не клював, не клював, як тільки сонечко почало виходити, почав брати. Ну, я відкрив мене нормально, мене да. Юхерний бабай. Ну, я знаю, що не прийде. А мій кукон? А мій кукон в машині лежить. Друзі, перший. А? Да. Не знаю, де все прив'язано. Я знаю. Там є дочерок. Дочерок здоровий дає. Там не дійсно. Держиться на себе? Ні. Добрий ранок, друзі, мої вітання. Виїхали на нашу чудову річку Дніпро. Вітальйон, Гріша, я зайняли одну із цікавих позицій. І починаємо нашу рибалку. Надів я силіконку спочатку, потім рішив помандулити. Але от як сонечко встає, він починає брати. Перший судак є на крупну мандулу 4S, колір 913, здається. Поїхали, друзі. Це як завжди по порядку, ви знаєте. І так, друзі, на рахунок місця, де наловимо, глибина тут в районі 7 метрів, точно не знаю. Вода впала. Яка тут глибина? Думаю, 6-7 метрів. Течія досить сильна. Надіваємо 28 грам. Надіваємо мандулу. На рахунок проводки це коротенькі підкиди. Пауза, коротенькі підкиди, пауза. Покльовка була брава. Але можуть і давити. Можуть підбирати. Сильні паузи на дні я не даю, але саме головне це така підбросиста проводка. Так, тик-тик-тик, пауза. Тик-тик-тик-тик, пауза.
мандала на дні робить шум, гупає по дну і тим самим заводить судака. Давненько ми з вами на мандули не ловили крупні. Але тут у нас є коряшки, ну одна і вона далеченька, тому вирішив спробувати на мандулу. Ось така проводка, як я вам сказав, це сама класна проводка по мандулятору. Мандула, звичайно, профмонтаж. Вона відрізняється тим, що майже ніколи немає перехльостів. Навіть не потрібно два заводних кільця. Одне кільце і все. Ось так. Біло-чорна. Спробуємо її. Красотка. Так. Така сама. Повір. А він мені не вірить. Та яка не така? Один в один. Догнав. Ти представляєш? Поки я стояв у базарі, він догнав. Да. Мандула спасе цей світ. Он без кльові. От так. Біло-чорно тільки поставив. Пиндос. Хоп. Погнав. Зараз нам приведе мамочку. Ти бачиш, зміна кольору зіграла нам на руку. Так, друзі. Сьогоднішній, на рахунок сьогоднішнього комплекту, катушечка XLR 3000, як я обіцяв, ми її тестимо до останнього, поки не ушаткаємо, не ушаткуємо, не уб'ємо її на тяжких джигах, на лайтових джигах, на ультралайтових, на всьому нам у нас. Нитка 0,12 мм, драконія сила. І сьогодні я взяв дальньобійник свій, він у мене з минулого року, 2,74 його рост. Це Fuego від Дайва. Такий собі комплект, який і 10-30 тест. Кидаю я 28 грам. От саме, друзі, для мандули. Саме для мандули нам потрібно класну проводку. А для цієї класної проводки нам потрібно, щоб був бистрий або сверхбистрий строй палки. Таким нашій Fuego і являється. Бистрий строй 28 грам. Взагалі не валить. І покльовка відразу хорошого судака. Відразу покльовка хорошого судака. Да. Дебеленький. Полторушечка. Трушечка. Оце вже. Оце вже результат, друзі. Ось за такими судаками ми сюди і приїхали. Це має бути такий самий маленький у нас. Проводку показав, палку показав. І щоб ви розуміли, мандула, доки я вам розказував, пролежала на дні і він її підхватив, доки ми з вами говорили.
на верхній взяв. Гарненький. Гарненький. На кукан його. 907 якраз мандули нам приніс уже третього судака. Це, я вважаю, один із самих крутих окрасів профмонтажа. І на рахунок мандул профмонтажа хотів би сказати, що це ті мандули, які не перехльостуються. Перше знайомство у мене з мандулами було — це зідені нерви. Зараз все супер. Так, продовжуємо. Два судочка у нас на куканчику, друзі, є. Воно, вони сидять. Кукан гріший спиць зробив. Можуть потікати. Кидаємо. Судаки нас чекають. Оце рівень. Слухай. Да, дзвони Лінки, каже, хай сковороду гріє. Диви. Судок, клики. Клики здорові. Диви, він такий чуть-чуть. Я думав, що поняв, мандула захліснула. Ну, гарний судок, звісно. Ти прикинь, дай купи манки. Да. 2-3. 2-3, да. А ти взагалі нульовий мовчи. Опа. Не знаю, чи надовго. Ну що, є діло? Я три штучки ловив. А це щось заглохло. Зараз ось прийдемо Грицька тероризувати. Гришань, ну що, є? Ну не може такого бути. Не матюкайся. Отак десь треба кидати. Бачив? Це шикарне місце. Вообще бомба. Це я прошлый раз тут ловив, поки вітер не наче. Опа! Я бачу. Ти бачив? Бачив, да. Шикарна картинка. Так я тут все проявив, де вже разів 10 кинув. Та зніми тут. Так я на нюх шарошив, я тобі отримав. Тут ти шарошив там, де взагалі не така місцевість. А що ж надіть? Піди поролон надіть. Або фіолетовий силікон. Біля, я купив. Та що ти купив? Вкрав. Я це не мав тебе їх добити. Та воно пів ящика лежить. І так, а що ти кажеш, я не в тіні пакет? Я забувся, вони в жовтій сумочці. А, то вони тут? Да. І там які хочеш, там є такі крупні стройні ками, прям крупні-крупні. Стройні ками? Ага. Ох ти! Ну як він промазує? Я не можу поняти. Та ти такі удари, що аж мені волоси піднімає. Такий прям шмунь. Опа! Ой, хороший удар був! А ну-ка, тікай. Де мені тут спуститься? Де деревина? Санюк, а ти не хочеш помогти другу спуститься отуди вниз, прийняти судака? Ось-ось тут спускайся. А тут не спускаєшся, думаєш? А, да, по деревині. Давай, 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 друже, бо підходить. Хорошенький. Есть? Ой, спасибо. Слухай, ну зажмякав. Ай, що набагато тугіше. Друзі, мандулка 907-го окрасу робить своє діло. Оце ж таку і я на таку ж саму. О. Оце воно. Оце воно. Ну, звісно, схватив. Браво. Хорош, бродяга. Пішли на кукон. Третім будеш.
Заходимо. Сиди мені хуліган. Ха. Да. Я ж тобі казав, що риба спустилася нижче. Я прям як чувствував. Ось так ось, друзі, мандула. Навіть не тільки по теплій воді, а й по холодній воді. Тут у нас глибина, тому мікромандула тут нас, звісно, не влаштовує. А от на крупну мандулу, на таких проводки. Друзі, соблюдайте проводку, і у вас все вийде, я впевнений. Продовжуємо. Завдяки палочці 2,75. Ми неї не перший раз рибачимо, звичайно. Дайвовська. Я її брав для каніва спеціально, для дальніх забросів. Вона нам і тут стала в нагоді. Клює судак як посередині, так і здалека. От Гріші щойно там на дальнячку він прям на вибросі вхватив. І в мене один на вибросі схватив. Броскость у палки непогана, враховуючи те, що нитка 0,12 мм. Ось така у нас проводка. Тірібонькаємо по дну. Та-та-та-та, пауза. Та-та-та-та, пауза. І мандулка наша робить шум. Але опять повторюсь, якісна проводка – це тільки колешком сверхбистрим строєм працює. Так ти подивися, яке мале, а яке противне. І той язик, я представляю, як там жінки повезло з таким язиком. Він же ж язиком кепку поправляє. Ти представляєш, там Інна кричить так, мабуть. Язиком кепку я поправляв за 3 години назад. А зараз я можу 4 ці почути. Ох і Соломія. Соломія, кіргуду? Так, у нас тут було 3 покльовки. Одна в Гріші, одна в Сані, одна в мене. Це дуже... На Мандулінського, так. Да. Я обірвав поралон. Так ти закидав, зачепився. Я закидав, зачепився. Обірвав, думаю, поставлю-ка я Мандулінського. І о чудо! Все, бачиш, який це? Ага. Таке воно тошнотне. Опа! Зійшов, хороший був. Я думав, це ти мене ниткою торкнув. А воно ніхера не ти. Ой, гарний був, Я подумав, що це не покльовка і пізно підсік. Ось він за край схватив. Нова мандула. Новейша. Клик. Слухай, тут посередині бугор. І вони клюють на цьому бугрі. Ні, як на сході з бугра. Да, мамулька. Алло, приветики. Приветики. Порядок, 3 штучки уловив. Опа, єсть. А ну, мамулька, я тебе перенаберу. Давай. Частиця, да? Да, ти представляєш? А ні, він невеликий. Пускайся, ні? Ні. І що, на горбик взяв? Да. Ні, з горбика спускався. Оце я тобі говорю, на тому спуску, і в мене там покльовка була. Да. Дрочик півкілограмовий. Але все рівно. Оце, цей бугор. Надо його трошки прокидати. Опа! Ух, подача була! Слухай! Ну ти представляй, ну це опять такий, що це за? Ну трошки може більший. Ну ти прикинь. Воно твої друзі, а ну передай привіт їм. Виходиш на бугор. З бугра спускаєшся на низ
Йдеш по такому прийомочку, і в тому прийомочку. Вітальйончик. Два? Третього прокатав. Чуєш? Слухай, це далеко не курч. Тобі телефон убрати? Може так кажеться? І як, спускатися? Давай. О, ні, тут хороший судачок. Зачет. Тепер Саню будеш витягувати. О, це такий нормальний судачок, ні? Кіло 500. Я чувствую, поняв зразу такий. Мої вітання. Друзі, переїхали ми звідти. Хлопцям не сподобалось, що судак погано кліє. Попробуємо трішки на щуку покидати. Скажи на салат, поняв. Вітак, скажи щось на камеру. Хоч на салат уловив. А що то ти наловив? На криша сьогодні вечір. На вечері салат. Цибуля європейська, бачиш? Кажуть, полезна. Котлети будуть сьогодні зарані. Дієтичні, блядь. Для додавлення в фарш. Вегетаріанський. Кулюк. Ніколи не говори кулюк. А де? Без десь не пойму, говори пакет. Де кулюк під трофеїв? Ну, мусор, де вкинь свої віники. Та куди ти? От там. Коли колесо там кульок лежить, туди вкинеш і понеділок забере. Та коли якого колеса? Зверху лежить. Як? Держи. Чуєш, ну шапку ти так надів, наче ти, я не знаю, кілограм 70 підловив сьогодні. Я такі два судака у цьому у нас в кар'єрі ловлю, швидше, ніж лодку качав. Трофей. Там ще судаки є в тому кар'єрі? Де? Де його ловить? Де ти покажи? Ну, щось друге, то потім покажу, а фотографію просто. А ну покажи, і нам інтересно. Та скільки там довго вийшли з того? Диви. Це наш кар'єр, щоб ти розумів. Ваш кар'єр? Ого, це ми на трьох ловили? Що? На трьох ловили? Та я себе половину забув вдома. Камера просто шпеників цих не передає. А суми на драча? Оце кота теж в'їбали, поняш, блісти. Чи ж, на драча ловив суми? Ні, на селітку. Да, дивіться, поняв, тут такий сидить. Ти брехун? Я дірка, ти такий брехун. Це все на силікон. А кар'єр це що у вас? Це воно типу заходить до Дніпра? Да. Оце главний бракоша. Черкас. Грицько солома. Солом'яний грицьок. Да. Все, прощай. Прощай, Гріша. Будем тупить тепер. Прощай. Пішли. Я не відпуля 30 грам, чи втонулося мені зразу. Та не, мене нормально падав двадцатка. Та ні, ну... Все, друзі, закінчуємо рибалку. Рибалка була не то, що трудова, але кое-хто почав нить і забрав нас із судаків на трофейні щуки. Щуку, друзі, на жаль, ми одну злили. Вона відкусила нам 20-сантиметровий поводок. Щуку. Клювалась. Та я бачив, як ти руками відриваєш свій поводок, то тебе там зрізала жаба, блядь. Яка жаба? А що? Жаби на силікон не клюють. Поводок одривав. Жаби? Жаби? На публіку, блядь. Жаби на силікон не клюють. У тебе клює все на а якби ми там осталися, не послухали грецького ну, солом'яного, да, то ми б вловили ще судака. Трофейно. Да. Ну, коротше, риба є, і слава Богу. Так що тільки без 23. Без 23, так. Ну, да. Ще десь би поїхав на трофей на щось. Може, десь заїдемо. Все, друзі, ми летимо додому. Без 23 у кої питання задавайте, з радістю відповім. Нам рибки хватить. О, блядь. Це Грицько в'язь вже плохо. Грицько розстроївся, що нічого не вловив.
Ми йому дамо. Ще дивись, фотка Грицька, блядь. О, да. Це Грицько. Все, друзі, всім пока, до нових зустрічей. У кого які питання задавайте, з радістю відповім. Пока, друзі.